Everyone with his national dances. Sturdy little Anton was a favorite with all, and his turn always gave a lot of pleasure to his comrades at that time. But there was no opportunity for any relaxation of this sort after we once got underway. В колишньому Радянському Союзі багато українців брали участь в експедиціях. З своєю незалежністю Україна втратила можливості, скажімо, досліджень в Антарктиді і в Арктиці також. Одночасно Британія мала декілька станцій. Станція Фарадей була одна з найстарших станцій в цьому регіоні. Вони почали будувати станцію Розера, яка всього в 300 кілометрах на південь. І це в одному регіоні дві станції утримувати було нерентабельно. Демонтувати цю станцію також було погано, тому що найдовший ряд спостережень. Вони почали шукати, хто ж цю станцію може взяти і на тому ж рівні продовжувати дослідження. Було декілька країн претендентів. Вони вибирали досить так ретельно, і Україна показала, що вона дійсно може бути. Поїхала перша експедиція туди. Передача станції Україні це була неблаготворительність. Это такой акт взаимовыгодного научного сотрудничества между Великобританией и Украиной. Что приобрела Великобритания, передав станцию нашей стране? Она приобрела продолжение уникальных геофизических рядов наблюдений, которые к тому времени, когда станция передавалась Украине, уже были. Сейчас они тем более есть. Самыми длинными рядами, либо вообще в Антарктиде, либо вот в регионе Антарктического полуострова. Простой, понятный момент, почему станцию не закрыли и не бросили там, состоит в том, что там просто этого делать нельзя. То есть, если вы прекращаете свою деятельность на станции, вы должны все за собой убрать. Причем убрать дома, убрать фундамент, это очень дорого. Неблагодарный труд. Либо нужно это оформлять как музей. Конечно, проще, лучше было бы найти хорошие руки. Вот хорошие руки нашлись в Украине. Коли ти приїжджаєш тут вже на станцію, да, ти якби вже відчуваєш, що це є твоя друга домівка, бо ну, для мене да, це не перший раз я там зимую да, і перебуваю, тому вже звик, споріднився, да, так можна сказати. Є відчуття, що це є друга домівка. Україна, в тому числі благодаря наличию научного потенціалу по основному направлению станции, ну, получила возможность станцию эту приобрести. За кое-что Украина и деньги заплатила. Ну, то есть радиооборудование коротковолновое было куплено за сумму порядка 70 тысяч фунтов. Украина, естественно, получила прекрасную станцию, которую мы сохраняем, развиваем. Thank you.
хотів якби стати очільником експедиції, що це якби ювілейна експедиція, да, це 25 років станції. Так? У нас 12 зимувальників, да, із них буде шестеро ті, які зимували на станції, або один, або і більше разів. Так? І шестеро чоловік, це які ще не зимували на станції. Молоді люди цікавляться Антарктидою, так, хочуть туди поїхати, якби подають і проходять по своїм знанням. Виходить середній вік трішки за 30. В цьому році також продовжилася якби така традиція, також взяли дві жінки. Це два науковця, це біолог і метеоролог. Каждого зимовщика, которые будут заниматься какой-либо научной деятельностью, а их из коллектива, из 12 человек, будет 8. Туда входят 3 геофизика. Два метеоролога. Два биолога. И доктор. Главная его задача – это лечить людей, если, не дай бог, что-то произойдет на станции. Но он в том числе получает программу медико-физиологических исследований, он наблюдает над зимовщиками. Они в этой ситуации являются объектами. Каждый зимовщик уже сейчас на этой стадии имеет проект технического задания. Конечно, все это делается, все понимают, куда они едут, что они будут делать. А вот после этих сборов они еще знают и понимают, что будут делать их коллеги, что они будут делать все вместе. Вот одна из особенностей жизни там зимой. У вас нет телефонов 101, 102, 103. У вас никаких нет там горно-спасательных служб, в принципе. Ну то есть все жизнеобеспечение, вот коллектив 12 человек, и все зависит от вас. Вот Света Краковская сюда приглашена в качестве лектора, как ведущий специалист в Украине в области метеорологических и климатических исследований, во-первых. А во-вторых, как редкий человек, зимовавший тогда, когда на станции были и мужчины, и женщины одновременно. Вот она зимовщица второй украинской антарктической экспедиции. Я ее сюда пригласил как женщину тоже. Потому как очевидцев годичных зимовок на станции в таких смешанных коллективах мало. Я почала, скажімо, таку боротьбу за права жінок, скажімо так, боротися за те, щоб нас не поділяли на жінок і чоловіків. Ми всі люди просто, і ми фахівці в першу чергу. Навіть на станції у мене не було проблем з якимись фізичних проблем. І я завжди кажу, що окей, чоловік там, ну так в нього більше, наче там мускульна якась сила, він може зараз підняти більше. Ну тобто це не проблема перекидати сніг, ну я в два рази більше буду кидати його. От, якщо це проблема якихось фізичних навантажень, окей, давайте введемо якісь нормативи. І тоді побачимо. Я бачила інші станції, де були в рівній мірі жінки і чоловіки, і ніхто не ставив якихось проблем. Наразі от ця справедливість все ж таки прийшла і до нас нарешті. От, бо мені наводили дуже багато різних таких аргументів, один з яких чоловікам так легше, коли немає жінок поряд.
Ну, то може і жінкам легше, коли чоловіків нема поряд. Чому ми так тоді не ставимо питання взагалі? Це не тільки питання гендерного балансу, це ще питання дійсної рівності, можливості самореалізації. Це не просто кількість жінок, а якість, з якої вони можуть в цьому приймати участь. Я за те, щоб не пересмикувати не в один, бік і не в інший. Так, це була певна несправедливість. Зараз це вже подолано. Окей, йдемо далі. Мастер-клас у нас гістології. Ну, взагалі, для чого це потрібно? Ну, то ви були в лабораторії молекулярно-генетичні, там зрозуміло. Там виділяються послідовності ДНК, потім вони розшифровуються. Так, це такий зовсім молекулярний рівень дослідження. Є ще класична морфологія, так? Тобто однієї генетики теж недостатньо. Відійшла от така, от, якщо брати там кінець 19-го сторіччя, початок 20-го, там експедиції Скотта, Амундсена, навіщо вони це робили? Вони ж це не за гроші робили, ми ж розуміємо, так? Це були люди з якоюсь там ідеєю. Мені здається, що от сучасний світ, він такий більш стає меркантильний. Якщо ви вважаєте себе, ну, такою країною світового рівня, ви повинні там мати декілька таких ознак того, що ви країна світового рівня. Ну, ми знаємо, що це там літакобудування, електроніка, машинобудування, там космічна програма, атомна бомба і Антарктика. Ну, бомби ми позбавились, так? Але все інше у нас є. Так? Зрозуміло, що все з мрії почалось, так? Це ще в радянському такому. Мене з дитинства цікавили полярні райони. Я завжди мріяв їх досліджувати. От я запропонував власну програму, тобто опис оцих бентосних угруповань, тобто тих тварин, які живуть от на дні. Ну, це зовсім інший ландшафт, тоді таке було відчуття, що дійсно, ну, як на іншу планету там потрапив. Ну, воно таке є. Дуже цікаві речі там познаходили, дуже рідкісних тварин познаходили, і вперше зняли їх на фото, на відео. Ну, от був такий випадок, я з напарником своїм пішли на таке, от, як ми кажемо, це дослідницьке занурення. Не рутинне, а треба щось таке для душі. Це протока Скуа. Давай там зануримося там, до самого дна. І от ми пішли під водою, там йдемо вдоль дна. Щось воно темно становиться, там, по глибиномірах дивимося, ну все ж таки 30 метрів. Там, чого воно темніше? Зверху, ну все нормально, там вон льод бачимо. Ну чого ж там темно? Так? Вирубаємо ліхтарі, а отак в метрі бідна, така підводна скеля, вертикальна стінка, отакий шар там різними. Ми навіть під водою ж там закричали. Таке враження було, незабутнє. Thank you.
Доброго ранку, читачі «Київпост» та українці. Сьогодні ми вперше бачимо один з островів Антарктичного півострова. Це місто називається бухта Діскавері. Відчуття дуже неймовірне. Не страшно. Проснули. Вже буквально якихось 60 км вже в нашій станції. Вже можна здихнути, можна сказати, з полегшенням. Вже майже всі ті повені, які ми пережили під час подорожі, позаду.